Ерва, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. Наступна підбірка відео, де що продавалося, от, що продається. От, і тут було продано ось такий ось MP3 програвач, асистент, американська фірма. От, на жаль, перевірити немає змоги, бо немає якихось роз'ємів. Так що продаю як неробочий. Тут один вже такий запакований, зараз піде на Укрпочту за 50 гривень, був продав. Далі у нас була продана ось така ось ювілейна пам'ятна монетка Нептун, який потопив корабель Москва. Такась чудова монетка була продана на аукціоні Юваліті за 445, здається, якщо не помиляю, здається, гривень. Скріншот буде продажею. Там 15 копійок 1904 року за 100 гривень продалось. Ставлю зараз скріншотик. Так, мої друзі, продовжуємо наше відео. Було продано ось таких ось два телефони на аукціоні Violeti. Такий ось Nokia D5. Якась Nokia за 99 гривень. Продано на аукціоні Violeti. Без акумулятора. Перевірити немає змоги. І ось такий ось Sony Ericsson 550i, теж проданий на аукціоні Violeti, стар був від 1 гривні, та й теж стар від 1 гривні, то що прийшло, то за 99 гривень, так що також був проданий, скріншоти в кінці ставимо. Так, я продовжу далі торгувати. Кого, кстати, цікаві телефони, в мене в описі є посилання на мій профіль на аукціоні Violeti, які кнопочних телефонів багато. Всім дякую. Так, мої друзі, ось такі продажа. Такий ось фотоапарат любитель. Я її, кстати, знімав, як я його отримав, за яку ціну. От, продав я його OLX доставки за 400 гривень. Ось, уїжджаю. Є з нюансами, є рішення. Ну, сподіваюся, заберуть, можуть, звісно, подивитися. От, і сказати, що товар не підходить, тому всі нюанси бачите знизу. От. Ну, таке, я там дивляться на них, там, чесно говоря, не сильно розбираються в фотоапаратах. Ну, така антуражна річ, тобто для фотосесій, для фото. У мене якось, кстати, купляли, такі казали, навіть не робочий потрібен, лише би був би для фотосесії. От. На Оліксі вони стоять там за 600, за 700 гривень, а за 400, як не робочий. От, продав. Все, продовжуємо далі. Мої дорогі друзі, ще один продаж з аукціону, ой, від OLX купили, оплатили ось такий телефон, ринки всі у нас. Є крал 71, в непоганому такому стані, в принципі, повністю робочий, за 100 гривень, іде до нового власника. От, скріншот вже не ставлю, бо продав через OLX, я та їм одну фотку виставив, а люди дивляться, вибирають, кому що потрібно. От, так що, зараз ремонтую наступну партію, продаж, 4 телефончики, цікаво, тобі стать, перевірити, що я не можу, акумулятора. Потім перевірю, тут не працює, можу скріншот поставлю, знову фотографію побачу. Це доволі цікаво дивитися, колекціонера, тому колекціонер хочеться. Ну, думаю, це останнє відео з цієї підбірки. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І до
удобно и так далее.